Хмельницьке державне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство – одне з найкращих в Україні. Адже окрім необхідної матеріальної бази, медичний заклад має і висококваліфікованих спеціалістів. Это единственный стационар в системе социальной политики Украины, который в своем штате имеет не только квалифицированных врачей, травматологов, ортопедов и техников-протезистов и механиков протезно-ортопедических изделий. Он имеет психологов, реабилитологов, инструкторов ЛФК, массажистов, социальных работников. Наразі протезне підприємство готове приймати на обслуговування бійців, котрі постраждали під час АТО. За словами заступника директора з медичної роботи Оксани Борисової, підприємство вже сьогодні може прийняти 12 бійців у стаціонар, а півсотні – на базі геріатричного пансіонату. Чтобы попасть в наш стационар, необходимо иметь направление из Управления социальной защиты населения по месту жительства, в которую будет обращаться каждый пациент, независимо от того, есть у него группа инвалидности или нет. Як стверджують, в медичному закладі спеціалісти можуть розробити будь-які протези, як нижніх, так і верхніх кінцівок. Щоправда, не виготовляють на підприємстві лише біопротези. Усе інше – найвищого рівня та на безоплатній основі. Государство возвращает нам те деньги, которые мы затратили на данное изделие. Человек может находиться в палате от 21 дня до того количества дней, которое необходимо в данном случае для протезирования. Это индивидуально. Он может находиться сопровождающим, получая четырехразовое питание, значит, реабилитацию, которую ему окажут и психолог психологическую, и реабилитологи, инструктора ЛФК. Все это бесплатно, то есть за счет государственного бюджета. Якщо військовослужбовець, котрий втратив кінцівку в зоні проведення АТО, буде обслуговуватись в Хмельницькому, окрім протезу, він ще й отримає повний курс реабілітації. Це одна з причин, чому все ж таки необхідно протезуватися в Україні, адже за кордоном такого обслуговування не надають. Самое главное – это, безусловно, реабилитация, которую пациент проходит на протяжении минимум 21 дня. Человека учат делать первые шаги, то есть осуществляют первый этап вертикализации, учат ходить на протезе, учат пользоваться им в быту. Ремонт протеза, сопровождение протезного изделия должны делать те специалисты, которые изготовили этот протез. И непосредственно к нам больной должен и может обратиться на протяжении всего пользования техническим средством реабилитации. Крім необхідного протезування, у цьому медичному закладі готові надавати й необхідну психологічну допомогу. Це також одна із складових реабілітації бійців АТО. Ми повністю можемо проводити реабілітацію бійців. Я як спеціаліст підготовлений для проведення цієї реабілітації. Проводимо індивідуальні бесіди конкретно з кожним пацієнтом, психокорекційну роботу. Підбираємо індивідуальну програму психологічної реабілітації. На кожного пацієнта окремо заводиться карточка, і згідно з того, які йдуть саме психологічні зміни, і відносно того вже й розробляється індивідуальна програма їхньої реабілітації. Якщо ж виникають питання щодо протезування, керівництво закладу готове на них дати відповідь. Звертатися просять за номером телефону 067 38 32 568.